Вже земельні ці роботи. Ось може два будинки будуть. Один будинок, а це другий будинок. Може два котеджі, я не знаю. Ну подивимось, коли почнуть будувати. Ну на танхаузи. Може танхаузи. А! П-образно таке. П-образно, да. Фундамент. А що тут буде, подивимось. Може і танхаузи такі. Ну, не котеджі, ні. Там. Подивимось, де. От у Львівська там вулиця.